Кабарчагівка, оце на пруду цьому ставку. Ось тільки з цієї рибалок сидить. Не знаю, що вони ловлять там. Ну сидять всі. Замерзший. Тут і ловився. Косолобик. І інші окунь. Ну, а це отут. Соборна вулиця. Соборна. А ось щасливий ЖК. Ось так тут. А на цьому місці збудували бокс-парк якийсь. І ось. Так. Все. Ось такі рибалки сидять. Хочу щось ловити. Молоко від фермера. Ось так. Це якийсь бик. Мережа України. Такий бокс-парк. Ось так тут гарна. О, ялинка така. Гарно зробили тут. Тут було смітник на цьому місці. Ну не смітник, ну нічого такого не було. Сміття викидало. А тепер ось так тут. Ось так тут. Ось тут якийсь казан. Так можна. А ось таке. І тут, ось тут так. Мені подобається тут. І для дітей є. Мені подобається тут. Гарно. Ось нивку тут почистили. І з'явилися тут качки. Вони жили в тому ставку. А тепер сюди ось вони. Тут їм гарно. І ось вони тут сюди перебралися. Ці крякли. Гарно тут. Ось вони плавають тут. Ось вони. Тут їх, мабуть, підгодовують. Ну їх не було. Коли було тут засмічено, дерева росли такі. Ось їх. Побрізали хоч. Так, тепер ось вони. Гарно їм тут. Така набережна получилася. Мені подобається тут. Ще один петропавлівський Борщагівці. З'явився такий гарний парк. Де можна відпочивати з дітьми. Де не тільки з дітьми, так? А ото гребля, ото ставка. Оце рибка.
біла кряква, качечка, а вон селезень сидить. Це на Соборну. Ось нивка така.